Актриса Ніна Певна 1928 року була співтворцем Українського театру на Волині у Луцьку. Працювала разом із чоловіком-режисером Миколою Певним. Більше про її життя у виставі «Загублена в снігах Сибіру. Повернення» у п'ятницю, 23 жовтня о 14:45 на каналі «Нова Волинь». Виконавці, актори Львівського національного театру імені Марії Заньковецької, відновлюють історичну справедливість, бо повертають Україні славні імена родини Певних, які творили її суть і славу.